дуже небезпечна річ. Секретар РНБО Олексій Данілов вважає месенджер Telegram загрозою національній безпеці України. Передусім через опцію анонімності користувачів і самих телеграм-каналів. І цим, на думку Данілова, часто зловживають. Приміром, за гроші просувають певні меседжі, що можуть зашкодити, зокрема, і державі. Ну і згадаємо, приміром, свіжу історію з Валерієм Залужним. Напередодні головнокомандувач повідомив про фейковий акаунт у Telegram, з якого від його імені надсилали повідомлення впливовим людям із ніби проханням дискредитуючого та провокаційного характеру про заборону Telegram на загальнодержавному рівні. Наразі не йдеться, зазначає Олексій Данілов, вона стане можливою, але лише у випадку отримання відповідних документів, які підтвердять наявність такої загрози. Ну, і практично кожен другий українець знаходить необхідну інформацію саме у телеграм-каналах. Принаймні, про це свідчать результати соцопитування, проведеного КМІСом. Перевагу інтернет-джерелам віддають українці від 18 до 59 років. Ті, кому за 60, уже надають перевагу класичним новинам на телебаченні, таких 43%. Кожен третій довіряє контенту в Ютубі. Майже стільки ж, 34%, новини читають в інтернет-виданнях, і 22% опитаних шукають інформацію у Фейсбуці. Газети і журнали читають лише 3% опитаних українців, 7%, лише 7% слухають радіо. Найменш популярна серед українців мережа – це X, ну, тобто колишній Twitter. Там 1% респондентів, які дізнаються новини саме завдяки цьому сервісу. Ну і що стосується загалом довіри до українських ЗМІ, то тут думки громадян розділилися практично наполовину. Так відповіли 49% опитаних, 43% натомість сумніваються в правдивості інформації, яку подають українські медіа. До слова, є у нас же ж опитування в нашому Ютубі. Це не репрезентативно, ніяка не соціологія, але показує ставлення наших глядачів до питання, яке ми ставимо. То чи потрібно заборонити Telegram в Україні? Проти 49% тих людей, які зараз нас дивляться і коментують. Ну, ця цифра може змінитися. Ви бачите, там є інша дещо диспозиція, інші варіанти щодо того, чи доречно, чи потрібно забороняти Telegram в Україні. Ми цю тему зараз обговоримо. Від себе скажу, що в нашій з тобою робочій переписці Telegram ми не використовуємо вже давно і не чекали рішення Олексія Данілова чи когось іншого. Та, ну, просто розуміємо, що дійсно загрози можуть бути. Але в цю мережу українські новинні канали поки не перейшли і продовжують вести у Телеграмі. Пане Васильєв, ви як ставитесь до можливого закриття Телеграму? Ні, ну це дійсно має закриття бути... це я так кажу, заборони. Це має бути рішення відповідних органів України. Я думаю, що коли будуть достатньо доконаних фактів від спеціальних служб, то потрібно буде приймати рішення. Пам'ятаєте, у нас було абсолютно непопулярне і ну таке радикальне рішення колись, коли закривалися російські телеканали. І ми всі думали, як? Це ж закривається свобода слова і так далі. Так у нас ще й однокласники і ВКонтакті заборонили, я нагадаю. Однокласники, ВКонтакті заборонили, до речі, майже одночасно з російськими телеканалами. І багато тоді, ну, якось подумали, що це, мабуть, неправильно з точки зору свободи слова. Але коли ми розуміли, що почалася війна Росії проти України і є анексовані території, ну, у більшості свідомих українців була чітка зрозумілість. Ну, як тут ви показували, 23% сказали, так, давно пора закривати Телеграм. Що потрібно закривати, бо була дуже серйозна аргументація цього рішення. І насправді дуже швидко забули і про однокласники, і контакт, і російські телеканали. І це не було тою потребою, без якої не можна було жити. Да? Тому я думаю, що якщо буде прийнято відповідальне рішення щодо Телеграм, ну, окей, це буде правильне рішення держави, але це буде збазовано на там рішенні Ради національної безпеки та оборони. І я думаю, що переважна більшість свідомого суспільства це підтримує зразу, а інша частина суспільства, ну, про це дуже швидко забудуть. Мені сьогодні цікаво слідкувати за російськими пабліками в телеграм-каналах. Це дійсно те, що цікаво, тому що я на основі цього аналізую їхні настрої. Але мені з точки зору, ну, професійної цікавості це інтересно. Але якщо заборонять Телеграм, ну слухайте, я буду шукати інші джерела, щоб слідкувати за настроями російського пабліку.